Друзі, вітаю всіх. Мене звуть Євген Клімакін, я український журналіст. Зараз ми, українці, переживаємо такі доволі нелегкі часи. Йдеться мені не тільки про фізичну втому, але й також про те, що інколи, скажімо чесно, психіка в людей не витримує цього навантаження шаленого. Скажу вам чесно, минулоріч в мене діагностували депресію. Це було дуже важко прийняти, важко було якось собі зізнатися в слабкості певній і сказати: окей, мені треба піти до лікаря, так, мені треба звернутися до психолога. Але, ви знаєте, це варто робити. У Польщі існує неймовірний фонд, польською він називається «Тваже депресії», «Обличчя депресії», я є амбасадором цього фонду. І саме там ви можете отримати дуже фахову, безкоштовну, що важливо, безкоштовну допомогу. Допомогу психологів, допомогу психіатрів, які, якщо необхідно, випишуть рецепти. Будь ласка, звертайтеся, не тягніть, якщо втратили ось сили жити, якщо вам надзвичайно важко, якщо інколи не хочеться жити, і таке буває, обов'язково зверніться до фонду «Обличчя депресії», і там є люди, які з радістю вам допоможуть і зрозуміють вас.